Суміш ціною в життя. В Харкові батьки разом з дітками, які хворі на генетичну недугу фенілкетонурію, вийшли боротися за життя до стін тамтешньої мерії. Від січня родини не отримують суміші, без якої діти просто приречені. За законом, спецхарчування має забезпечити держава. Ситуацію з'ясовувала Марія Малевська. Сьогоднішній пікет не найчисельніший із тих, що бувають тут, під Харківською міською радою. Втім, вимагають ці люди не підвищення зарплатні або зниження тарифів. Вони наполягають на праві на життя для власних дітей. Привіт, ближче, говорю. П'ятирічний пікетувальник Данило стукає по порожніх банках з-під суміші, без якої не може жити. Бо їсти те, що їдять звичайні люди, йому не можна. Дитя погано говорить, але назву своєї рідкісної хвороби вже вивчив – фенілкетонурія. І рибку не їш, да? Ні. А макарони їш? Ні. Що ж ти їш? Голодомор, потому что дети без получения данной смеси деградируют, они страдают и в конце концов может наступить просто летальный исход. Меня зовут Нина, я представляю права своего братика. У него нет вот этой смеси, которой он питается. Без нее он просто начнет деградировать. Нина, сколько братику? 10 месяцев будет. Он просто становится как какой-то овощ, он ничего не умеет. Смесь осталась на месяц, я мама. Ці люди вже продали усе, що можна. Суміші родинам, що виховують дітей, хворих на фенілкетонурію, не видають більше, ніж півроку. Отак от ми взвішуємо. Кожен день, 3 рази в день. Вистачає на 7 днів. От цієї банки 500 грамової. Одна така банка із сумішю, в Україні її не виробляють, коштує щонайменше 2,5 тисячі гривень. На місяць виходить 10 тисяч. От це от ми сідаємо. Запиваємо просто водою. Звісно, препарати ще тут, запах у нього. Воно якесь горьке таке, не дуже. 3 рази в день, вот, буває сама, буває мама, мені взвішує, ну, 22 грама вот этого вот, ну, препарата, и мне приходится его есть. Родині Нікітіних із сумішу останні місяці допомагають такі самі родини. Люди діляться один з одним рештками. На самом деле это очень страшно. Вот видеть, как твой ребенок из-за того, что нету, в общем-то, доступного препарата для государства, который может тебе помочь, вот, твой ребенок начинает деградировать. Просто-напросто. Це одна із найтяжких степеней умственної відсталості приводить. Чому у Харкові склалася така кричуща ситуація із забезпеченням сумішами? Посадовці кивають одне на одного. В обласній адміністрації запевняють, купувати має місто. У мерії ж кажуть, хочуть, навіть гроші є 1 200 000, та не можуть. Їм, мовляв, закон та постанова Кабміну забороняють фінансувати. Кожен город, кожна область обезпечує своїх пацієнтів за счет місцевих бюджетів. Полтава обезпечена, Одеса обеспечена, суммы обеспечены. Харьков, именно как город, по каким-то причинам не обеспечены, в то время как Харьковская область обеспечена. Ну, здесь исключительно вопрос, куда делись деньги. Побачивши пікет під власними вікнами, урядники поспіхом пообіцяли, що найбільше за 2 тижні вирішать проблему, а у серпні нададуть матеріальну допомогу родинам. Чому чекали півроку? Чому довели батьків та дітей до відчаю? Адже вони куди тільки-но не зверталися, аж до Генпрокуратури дійшли. Чому люди мали вийти на пікет, аби проблему, які вже 7-й місяць, почали вирішувати? Тутешній посадовець дає дивну відповідь. Винні якісь інші абстрактні посадовці. Цей процес регулювання проблеми був позавчора, тільки нами понят. Почему? Потому что была заявка на пикетирование. До этого, как я понимаю, шли переговоры то с одними, то с другими чиновниками. Поэтому разберемся. Марія Малевська, Юлія Афанасьєва, Олександр Бринза та Євген Рипенько. Програма «Вікна» СТБ.